Більше ніж вдвічі. І це робила свідомо попередня влада, робила занижуючи соціальні зобов'язання. Соціальна політика має допомагати тим, хто потрапив у складні життєві обставини. Але крім того, ми ще робимо реформу фондів соціального страхування. А крім того, є ще законопроект, який повертає у власність держави майно, яке сьогодні знаходиться в управлінні профспілок. Саме профспілки і ОПЗЖ, в першу чергу, як фракція, є замовниками цієї компанії. Компанія ведеться дуже правильно, і вона оплачувана. Я дуже задоволена тим, що українські громадяни, якщо це українським громадянам, звісно, доплачують, навіть і в чорну, отримують додаткові кошти, тому що починається все о 14:00, виходить хвиля репостів, і о 19:00. Це не означає, що людей не турбується питання. Навпаки, виявилося, що для українця гуманітарна проблема дуже важлива. Проблема несправедливості розподілу соціальних фондів. І ці речі потрібно вирішувати. Ми подали, ми були ініціаторами звернення до Конституційного суду для того, щоб роз'яснити преамбулу Конституції, що таке гідні умови життя, про що у нас кажеться в преамбулі. Ми ініціатори того, для того, щоб довести, що таке гідне життя, як вони, на які права розшаровуються. Європейська хартія каже про те, що гідне життя починається з права на труд, і людина має гідно працювати. Соціальна відповідальність людини має бути і в тому, що у сплаті податків, які потім перерозподіляються. Ті, хто роками використовували владу над фондами соціального страхування, де нема влади держави. Фонд соціального страхування сьогодні – це більше, ніж 30 мільярдів гривень, щоб було розуміння. Фонд безробіття – це біля 20 мільярдів гривень, більше під час ковіду, бо ми 6 мільярдів додали. Ми були тією політичною силою, яка захистила український народ під час ковіду, бо часткове безробіття, виплати по безробіття з першого дня – це те, що ініціювалось в Комітеті соціальної політики. Чому компанію проти вас було вигідно створювати профспілкам? Ми знаємо, що сьогодні була акція під Радою, вони не перший раз про ваші висловлювання тиражували у соцмережах. У нами подано 7 законопроєктів, де я не є тільки авторкою, є ще і народні депутати наші, і «Слуг народу», і є навіть, де є інші фракції, які зачіпають інтереси профспілок. Перший, проти якого вони маніфестуються, 2681. Цей законопроєкт містить норму повернення майна, яке знаходиться в їхньому управлінні, до управління фондом держмайна або до держави. Хочу сказати, що за експертними оцінками це майно оцінюється в розмірі 2 мільярди доларів. Мова йдеться і про Куяльник, який в Одесі, і щодо якого там точиться весь час дебати. Мова йде про всі готелі «Турист», які сьогодні знаходяться. У 1960 році ВЦСПС тоді в соціалістичній в державі отримав право на управління майном, яке йому було передано відповідними документами. Документи є на раді GOV.UA, можете на них подивитися. На той час вартість майна, яка була передана в управління профспілкам, була на рівні 4 мільярди доларів. За цей час це майно змінило форму власності. Вони сьогодні наголошують на тому, що це майно начебто приватної власності. Але приватної власності там бути не може. Жодної копійки до державного бюджету за управління цими грошима не надійшло від профспілок. На сьогоднішній день, за різними даними, до 75% витрат Федерації профспілок України – це оренда за це майно. А тільки лише 15% – це дійсно той 1%, на який мають фінансуватися профспілки. Профспілки для боротьби за свої права мають також боротися у спосіб страйковий. Оцей страйк у нас біля 20-21 нормативного акту, який забороняє страйкувати. І тому деформація профспілкового руху пішла у політичну сторону. Профспілки боряться наразі не з роботодавцем, який має підвищувати заробітну плату. Ми адміністративно намагаємося збільшити мінімальну заробітну плату. Ви знаєте, що уряд разом з президентом обрахували таку програму підвищення мінімальної заробітної плати і до 5 і до 6 тисяч гривень. Вона буде впроваджена. І саме це є захист тих, хто сьогодні не в стані захистити свої власні інтереси. Вони ж ходять до уряду, а уряд сьогодні давно не є єдиним роботодавцем в Україні. Інші є роботодавці. Для того, щоб з роботодавцем спілкуватися, має укладатися колективний договір. І саме з роботодавцем профспілки мають боротися за права людей. Саме там відбувається оця боротьба. У разі, якщо не виходить боротися у спокійний спосіб, для цього
є страйк. Що робить профспілка зазвичай у страйках? Створює страйковий фонд. Основне завдання – це формування оцих фондів, якими захищають доходи населення, якщо населення йде на захист себе і своїх якихось там речей. Цього наразі не створюється. Страйк у нас взагалі не використовується як спосіб боротьби. Зате використовуються маніфестації і прапори до уряду, який не завжди в ринкових умовах може допомогти. Але вони взагалі вимагали вашої відставки. Що ви думаєте про це? Чи є я буду йти у відставку, коли я не буду робити то, що я обіцяла під час передвиборчої кампанії. Моя політична пропозиція, вона була оприлюднена ще під час передвиборчої кампанії. Я їздила до Славутича, до, я вже не згадаю, маленьких і великих містечок Суми, Одеса, Херсон, Миколаїв, Бердичів. Ті, які ми разом із нашою командою їздили і розповідали про те, що ми намагаємося робити. І ми не думали, що це буде просто. Тому що соціальна система – це більше, ніж 800 мільярдів гривень на рік. Це означає, що її як спрутом обсіли за багато років ті політичні еліти, які правили досі. І досить важко зараз усунути від їх від управління такими потоками грошей. Більше того, дуже важко і запровадити контроль. Ви не знаю, згадаєте чи ні, як у вересні, у жовтні ми приймали закон про верифікацію. Тому що саме верифікація дозволяє виявити тих, хто неправомірно використовує соціальні кошти. Використовуючи ці соціальні кошти неправомірно, він забирає їх від тих, хто дійсно потребує цих грошей в той чи в інший час. Насправді, криміналізація використання публічних коштів – це те, про що ми маємо йти. І це написано у нас на дошці. Ми мусимо йти. Публічні кошти, українські платники податку сплачують ці кошти. Не для того, щоб вони використовувалися в шахрайський спосіб. Для того, щоб вони дійсно допомагали тим, хто їх потребує. В тому числі і діти. Особливо ті діти, які народилися в родинах, де безвідповідальні батьки народжуються задля грошей. І це не тільки проблема України, вона є. І ми мусимо як суспільство на це реагувати. Але реагувати, знаєте, що мене бентежить? Ну, більше всього, ну, щоб от я з вами поділилася. Мене бентежить те, що у нас, ми забуваючи в цій запеклій політичній боротьбі за гроші, ми забули взагалі, що є свобода думки і свобода слова. Ви, як журналісти, про це маєте дбати в першу чергу, але це ж не тільки право ваше, це право будь-якого науковця, будь-якого політика думати і яким чином змінити систему так, щоб у нас в результаті було більше годувальників і більше захисників. Ми маємо все це робити саме в цьому напрямі. Пані Галино, взагалі мінгалі називають антиконституційним цей законопроект, що 2681? Так, вони кажуть. От, щодо антиконституційності, яка дуже часто лунає в парламенті, остаточну крапку буде ставити Конституційний суд України. І тому, чи є там, чи ні, дуже часто це така маніпуляція тонка, що там, якщо прийняти закон і він не конституційний, то ми для цього і створили КСУ. Для того, щоб він саме і вирішав в остаточному. Але це не інструмент політиків, які під час проходження законопроекту про це кажуть. Більше того, може бути і таке, що під час внесення законопроекту, який опрацьовується, якщо це суб'єкт народний депутат, він може допускати помилки. Це ще не прийнятий законопроект. Неконституційним він може стати тільки у тому випадку, коли його прийме зал, а КСУ скаже, що ні. До того, ми маємо це публічно всі обговорювати. Чого ми не можемо обговорювати ту чи іншу справу? Чого мені неможливо обговорювати повернення цього майна у державну власність? Чого мою свободу думки про те, що я думаю, що це майно? Це 2 мільярди доларів. Шановні, це може бути повернуто до державного бюджету. Якщо профспілкам неможливо без цього існувати, то знаки запитання. А навіщо ФПУ створила таку систему, яка не дієздатна? Гроші мають працювати на користь державного бюджету. Так, що робити Донбас з цими дітьми, які, от, про яких ви говорили, власне, чому була присвячена та лекція? Ну, по-перше, ця дискусія набагато ширше, ніж просто згадувана цитата із труда Нобелівського лауреата. Взагалі, Європа пережила час, я думаю, що Україна наразі буде переживати час, коли ми гуманітарні категорії будемо починати оцінювати. Оцінювати в кількісний і в якісний спосіб. Я думаю, що нас ще чекає дискусія, яка дуже бурхлива, що таке вартість життя. Нас ще чекає дискусія, що таке ціна справедливості. Це дословно стіглиться його роботи.
робота. Нас ще це чекає дискусія, що таке коефіцієнт щастя. Економісти, я з економічної спільноти, вони для того, щоб оцінити рух, от ми не знаємо, куди ми рухаємося. Ми прийшли і отримали соціальну систему. Для того, щоб зрозуміти, в чому ми знаходимося, для цього потрібно зробити аудит, який, до речі, досі не проведений. І рішення парламентських слухань – це до 3 липня надати нам аудит. Я тиждень тому надіслала на Кабінет міністрів ще раз прохання підтвердити, що Кабмін займається аудитом соціальної системи. Аудит соціальної системи – це означає, що має бути рух, але куди? Оцей рух куди? Він має бути обрахований. А для того економісти придумали такий спосіб, як кількісна і якісна оцінка того чи іншого. Більше того, я хочу вам сказати, ну є ЗНО, наприклад. Ми оцінюємо дітей, оцінюємо за тим, яку якість знань вони отримали. Тому і не можна сказати, що ми там проти системи ЗНО. Більше того, коли ми робимо кар'єру, як наймані працівники, нас оцінює HR-служба чи відділ кадрів. Оцінюють іспити у всілякий спосіб. Це оцінка нас. Я можу казати тільки, що ми за людський капітал. Ми, а це теж людський і капітал. Оце звичка економістів оцінювати. Вона показує рух, куди йде країна. Якщо ми не будемо оцінювати показники, до яких ми йдемо, то ми будемо хаотично рухатися в незрозумілий спосіб. Саме тому це кажуть KPI. Так KPI можна обрахувати тільки тоді, коли є чіткі показники, як це робиться. І оці індикатори потрібно обраховувати. Одна із функцій народного депутата – це контроль Кабінету міністрів. Скажіть мені, як мені оцінювати роботу Кабінету міністрів? Як мені оцінювати соціальну політику, якщо я не буду туди закладати показники кількісного характеру? Я ще раз тут хочу вибачитися за перед людьми, яким здалося, що я висловила ці вислови для того, щоб когось дискримінувати. Не було жодним чином, жодного наміру когось дискримінувати. Має бути чітка позиція до соціальної політики. А тому до вашого питання, чи я піду з посади чи ні. От коли я не буду виконувати обіцянки, це потрібно йти з посади. Коли йде те, що коли низька культура дискусії, європейці це називають ad personal, ну, добавлена персона. Ну, тобто справа ж не в тому, хто цю робить реформу, Третьякова, Іваненко, Петренко чи хтось. Справа в тому, щоб ця реформа рухалася. І якщо я бачу, що моя позиція сьогодні захистити цю реформу, я буду залишатися і змикати ряди для того, щоб реформа йшла, а не йти з посади, тому що я слабка чи не слабка. Ми не слабкі. Ніхто в нас не слабкий, і ми тримаємо дуже чітко владу. По Донбасу вас питала, теж ваша заява не була розголосу, де ви брали ці дані, що нібито наживаються на цьому люди. Багато... Я є учасником гуманітарної групи Мінських угод, і я знаю, що там відбувається. Ми будемо накопичувати інформацію щодо того, що відбувається на тих територіях. Це дуже не подобається, звісно, цим ОРДЛО, дуже не подобається. Більше того, просування і те, що сам санкції подовжені. Це теж робота групи. Подивимося, в який спосіб, бо я тільки 4 раунди приймала участь в цих, ну, оцих перемовинах. Подивимося, що буде в результаті. Я не хочу забігати наперед, але я вважаю, що те, що можна було витиснути з Мінських угод, ми з них витискуємо. Ми також там і шукаємо останки наших воїнів, які залишилися там, для того, щоб вони повернулися на батьківщину. Нам потрібно, щоб ми знали, що кожного громадянина ми будемо повертати сюди, так як ми повертали під час ковіду. У вас була розмова з президентом? Була. Ми весь час спілкуємося. Ми говоримо про ті закони, які робиться. Ну, тобто... Галина Третьякова, народна депутатка, «Слуга народу». Ми слідкуємо за подіями і під Верховною Радою, і всередині Верховної Ради.